дорогі друзі, сьогодні ми анонсуємо шостий тур чемпіонату України, який, на жаль, теж буде неповним. Буде зіграно всього 7 матчів, тому що гра «Зоря» Київське «Динамо» перенесена на невизначений термін. Але ми будемо говорити по кожному матчі, який точно буде зіграно в цьому турі, зроблю свої прогнози. Ну і також поговоримо про деякі новини в українському футболі і трансфери, які сталися от на сьогодні. Тому, друзі, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже важливо, друзі. Також можете ставати спонсором каналу, хто ще не приєднався. Підтримка, вона теж дуже важлива для цього каналу. Тому залишайте свої коментарі і поїхали оглядати шостий тур УПЛ. Для початку розпочну з анонсу того, що огляду на цей шостий тур конкретно не буде, друзі, скоріш за все його не буде, тому в будь-якому випадку ви можете писати свої прогнози на цей тур, я їх потім розгляну і, звісно, кожен коментар завжди читаю, дивлюся, що ви прогнозуєте, як, і свої прогнози дам, але огляд не зможу записати для вас, друзі, якщо ви не знали і ви нас перше, то огляди у нас виходять на кожен тур УПЛ. І ви можете їх переглянути, в якому форматі це відбувається. А ті, хто знає, той відпишіть в коментарі в будь-якому випадку свої прогнози і свої очікування від цього шостого туру. Ну і давайте розпочинати якраз по порядку і по трансляціям. Прямі трансляції, я думаю, що нічого не змінилося ще на даний час. Матч «Рух» 19.25, матч «Минай» «Шахтар» і матч «Дніпро» «Динелензе» будуть показані в Ютубі, в відкритому доступі. Ну і всі інші матчі, окрім цих трьох, будуть показані на різних OTT-платформах, теж у відкритому доступі, тут нічого не змінилося. На даний момент таблиця виглядає ось так, після неповних, але 5 турів, тому що не всі команди зіграли всі 5, деякі команди ще тільки 3 зіграли тури, тому ми бачимо неповну картину, але на даний момент «Шахтар» і «Рух» перше, друге місце Ліги Чемпіонівське, Полісся, Чорноморець в Лізі Європи, Лізі Конференції, п'яте місце, ви бачите, Кривбас, Колос, ну і останні місця це Верес з одним очком, 2 очки у Минає і 3-4 у Олензе і Дніпра, 1 всі інші всередині таблиці, тому і кожному клубу є за що боротися саме турі шостому. Ну і давайте розпочинати з першого матчу, який буде зіграно в п'ятницю о 17.00, це Верес і Чорноморець. В даному матчі виглядає фаворитом саме Чорноморець, компанія Favbet дає коефіцієнт на Чорноморець 2.26, на Верес 3.4. Тому якщо ви хочете зробити прогноз на весь шостий тур, на інші матчі, можливо, єврокубкові матчі, переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі і отримайте свій бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит, друзі. І якщо дивитися на форму обох команд, на те, як вони грають, у Вереса була за останні там, за всі матчі, можна сказати, одна перемога, і то в Кубку України. Тобто Верес в чемпіонаті України ще не перемагав. Команда Лавриненка отримала дійсно складний календар. У них була Ворскла, Колос, Шахтар, Полісся. Тобто це дійсно серйозні команди по міркам УПЛ. І Верес, звісно, не зміг жодного обіграти. І зіграв тільки в нічию 1-1 Шахтарем, що цікаво. На рахунок Чорноморця, в них теж плаваючі результати, тому що обіграти Київське «Динамо», в Кубку вони обіграли Лівий берег і програли 2-1 Ворсклі, де Ворскла на контратаках перемогла команду Григорчука з рахунком 2-1, і в цьому, в останньому матчі Ворскла, Чорноморець, точніше, якраз програли, і видно, що команді Григорчука не вистачає десь класу в атаці, класу в захисті, в нього є хороша поставлена гра, тобто він доніс футболістам, як потрібно грати, свої ідеї, в принципі, старається креативити на футбольному полі, стараються креативити футболісти Григорчука, ну, але не завжди це виходить, не завжди це виходить проти команд, які захищаються, тобто Чорноморець, який ми бачили проти Київського «Динамо», Чорноморець, який ми бачили проти того ж самого Олензе в першому турі, де вони спокійно перемогли 2-0. Це одна історія, да? Коли на тебе атакують, стараються грати в рівний футбол, Чорноморець десь може взяти своє, і якраз матч з Київським «Динамо» це показав. А коли є команда, яка сідає в захист і старається все-таки грати другим номером проти Чорноморця, тут вже є певні проблеми. І Колос це доказав, коли обіграли їх 2-0, так само Ворскла переграли Чорноморець. Тому тут знову Верес. Верес – це команда, яка, скоріш за все, буде грати другим номером, але вони будуть грати вдома. Ми знаємо, що Верес – це дуже серйозна команда, особливо в домашніх матчах, і з ними важко грати. Вони завжди весело розпочинають матчі. Тому я не зовсім думаю, що тут Чорноморцю буде просто, і вони навіть будуть грати першим номером. Очікую більш-менш відкритого футболу, і думаю, що в цьому матчі буде нічия.
Тому що Вересу дуже потрібні будуть очки. Матч домашній, вболівальників як-не-як, якщо їх не можна пускати, вони все одно будуть підтримувати команду. Ставлю на результативну нічию 1-1, 2-2, можливо щось таке ми і побачимо. І остання гра, до речі, між ними була 4 березня ще. Тоді Чорноморець виграв з рахунком 1-3, якраз виїзна гра. Тому я думаю, що Верес повинен робити певні висновки і все-таки вже давати якийсь результат, тому що вони зараз на дні турнірної таблиці. Далі матч Минай-Шахтар, де більш-менш все зрозуміло, але це дуже принципове протистояння. Я думаю, пам'ятаєте, як закінчився матч минулий між цими командами, коли чистий гол Миная просто не зарахували. І, звісно, це був повний скандал в минулому сезоні. Але в цьому сезоні, якщо дивитися, то дійсно Шахтар є фаворитом. 1.35 на перемогу Шахтаря і 10 коефіцієнт на перемогу Миная. Останні результати Минає – це суцільні провали. Дві нічиї, тільки три поразки. Зіграли в нічию, що цікаво, з Дніпром 1 із Зорею, всім іншим програли. Тобто, таким як вони, ну і київському Динамо. У Шахтаря теж результати через раз виходять. Тобто, була перемога над Олександрією, нічия проти Кривбаса, перемога над Колосом, ще була нічия проти Вереса. Тобто, проти таких команд, як ви бачите, Шахтарю дійсно складно. Проти того Вереса ми можемо згадати матч. Ну і Минай – це команда, яка буде захищатися, грати на контратаку. І взагалі свій, ну можна сказати, останній матч Минай, напевно, провів, ну, найкращий. Це був матч для Миная в цьому сезоні 100% проти Зорі, коли вони зіграли 1-1 і, в принципі, вщент там знищували Зорю в атаці, навіть не сиділи просто в захисті і не грали другим номером, а Минай старався грати першим номером навіть в цьому матчі і могли б перемогти спокійно Зорю. Тому цікаво подивитися на, цей нестабільний Минай і що буде робити Ван Леон все-таки далі, як, з ким він буде грати, яка буде основа далі і зліва в атаці, і в центрі поля зараз повернувся Судаков, повернеться Бондаренко. В принципі, вже більш-менш стало і центр поля, там і Степаненко вже все добре з ним, да, і центр захисту вже буде в грі і Ракицький, і Чигринський, і в Матвієнко, всі будуть, окрім Бондаря. Тобто ніяких проблем вже в Шахтаря немає. Уже шостий тур, треба показувати хоч щось перед Лігою Чемпіонів. Тому я ставлю на перемогу Шахтаря. Думаю, що 3-1 Шахтар тут переможе. Не буде легко. Шахтарі є проблеми в захисті. Ван Леон, ну, якби демонструється фактично в кожній грі. Якщо порівнювати останні ось матчі, вони тільки з Колосом зіграли на нуль, всі інші матчі Шахтар пропускав. Тому я очікую тут перемогу Шахтаря в два м'ячі, але вона не буде, звісно, легкою, тому що, ну, Минай – це кусюча команда. Шаран, в принципі, в Олександрії показував, як треба грати проти Шахтаря, і він завжди кусав донецьку команду. Тому пишіть свої прогнози на рахунок цього матчу. Далі матч Полісся-Оболонь. Це вже суботні матчі. О 15.00 Полісся буде грати вдома. І Полісся тут є фаворитом, але не таким явним. 2.27 всього-навсього дають коефіцієнт на Полісся. Доволі високо. І на Оболонь 3.25. Ну і це говорить про те, що Оболонь себе показує з кращої сторони, тому що не так погано вони розпочали сезон, як, наприклад, я очікував. Я взагалі їх ставив там на останнє місце, а вони останні матчі, будь ласка, перемогли Дніпро 1. Кубку виграли з Вягіль і зіграли, да, в нічию, але з Кривбасом 0-0. Хороші результати зараз у них йдуть, попри те, що вони там програвали на початку сезону, але тим не менш результати і перемоги у них є. Так само і в Полісся зараз хороша серія із 3 перемог поспіль. Це важливо, вони обіграли, ну якщо брати Кубок України, тому що ця команда теж там брала участь. Вони обіграли Ланзе в Кубку Агробізнес і Олександрію 3-0, дуже впевнено, по результату це все виглядало. І той же Оболонь, який останньому матчі проти Кривбаса 0-0 зіграв хорошим результатом, зараз будуть грати саме проти Полісся. І це перевірка саме якраз Оболоні, наскільки вони стабільно готові відбирати очки в наших там лідерів, можна сказати, чемпіонату, там із топ-7. А Полісся зараз входить 100% в топ-7 і по своїй грі, по результатах, по таблиці. Якщо подивитися, то в принципі вони знаходяться доволі високо. Але Оболонь показала, що вони проти доволі атакувальних команд можуть грати, бути конкурентними і можуть давати результат доволі спокійно. Вони це показували проти київського Динамо, програючи навіть проти Кривбаса, обіграли Дніпро 1. І зараз Полісся теж на папері. Це команда, яка повинна контролювати гру і грати більше на атаку, ніж це буде робити Оболонь. Але очікую цікавого протистояння. Ставлю все-таки на перемогу в класі. І що Полісся переможе в один м'яч з рахунком 2-1. Думаю, що буде цікаве протистояння. Можливо, обидві заб'ють, можна взяти такий саме пункт в цьому матчі, але буде мінімальна перемога Полісся. Для Калітвінцева ця перемога буде дуже важливою. Далі останній матч суботи – це Ворскла-Олександрія. О 17.00 – це протистояння двох рівних команд. Це протистояння, яке може бути нудним, тому що останні матчі Олександрії дуже важко дивитися, як і більшість матчів УПЛ, якщо чесно, дивишся і
ледь не засинаєш. І взагалі дуже одноманітні матчі. Але ну, це протистояння важливе чим? Тим, що от команди зараз, в принципі, знаходяться в різних ситуаціях, тому що Ворскла останні два матчі виграла. Обіграли вони і Верес, обіграли Чорноморець. Важко з рахунками 2-1, але обігрували. В Олександрії пішли проблеми з результатами. Хороший старт олександрійців був. І зараз три матчі поспіль Олександрія не може виграти. Суперники були сильними, і Шахтар, і Зоря, і Полісся, але вони тільки змогли зіграти 0-0 з Зорею. Всіма іншими суперниками програла Олександрія, і команда Ротаня не дає поки результату. І тут Ворскла, яка зараз набирає хід, начебто, да, от пішли перемоги, і Ворскла зустрічається з Олександрією. Тут коефіцієнти фактично рівні, 2,79 на Ворску, 2,66 дають на Олександрію. І якщо дивитися по формі, в принципі, доволі схожі, тому що за останні 5 матчів і в тих дві перемоги, але в Олександрії є одна нічия, у Ворскли 3 поразки із 5 матчів. Тому, звісно, тут фаворита немає. І, ну, складно зараз оцінювати взагалі команду Ротаня. В останні третині поля великі проблеми при створенні моментів у команди, не знають вони, як це робити. Якщо Ворскла Скрипника зараз десь знайшла вже шляхи, і там є футболісти, які між собою зіграні, в Олександрії таких зв'язків, як в Ворскли, немає. Дуже Степанюк, там, Скляр, Кане, Юрченко — це футболісти, які вже грають там між собою там рік, два, три. І можна сказати, що вони десь вигризають ці результати за рахунок своєї зіграності. Плюс непогані там і бразильці є. В Олександрії ще цього немає. В Атасі там тільки команда будується. По факту, от приєднуються нові футболісти, там лівого захисника Ернандеса взяли, який вже дебютував. І інші гравці ще доєднуються, там і бразилець в атаку прийшов. Можливо, він зіграє в цьому матчі. Тобто там складна ситуація зараз в Олександрії на старті буде, і я ставлю тут все-таки на нічию. Думаю, що вона буде знову нульова. Думаю, що 0-0 буде, і ми побачимо приблизно таке, що бачили від Олександрії в матчі проти Зорі. Тобто Ворскла буде грати більш на контратаках, Олександрія буде контролювати, але ніхто нікого не переб'є. Можливо, буде мінімальна перемога в якусь одну із сторін, але я поки не можу визначитись, якщо чесно, і не можу дати прогноз, хто цією командою буде. Тому свої прогнози на цей матч залишайте, цікава ваша. Далі у нас матчі неділі. Це Дніпро 1 ЛНЗ о 13:00, де Дніпро 1 з жахливими результатами, ЛНЗ, в принципі, теж. Але, що цікаво, обидві команди без тренера, ще й досі. І Дніпро один після Кучера нікого не знайшли, і Ковпака звільнили, і поки не призначили ні Кучера того ж самого, якого сватали в ЛНЗ. Не знаю, чи це фейк чи ні, але поки на даний момент, коли я записую відео, немає ще офіційного призначення ні в Дніпрі один, ні в ЛНЗ. Там говорили ще про Дулуба, можливо, він уже підпише контракт і поведе команду на Дніпро один. Тобто, по факту, там виконуючи обов'язки, результати хренові, однакові десь приблизно ситуацію команд, плюс Дніпро один буде після Єврокубків. Після матчу проти Спартак Тернави, важливого матчу, в матчу, який буде вирішувати долю, в принципі, Дніпра-1, тому що якщо вони не проходять Спартак Тернаву, то вони повертаються в Дніпро, в місто Дніпро, і будуть грати там ОПЛ. Якщо ж проходять Спартак, потрапляють в Лігу конференцій, то будуть грати в Ужгороді домашні матчі ОПЛ, ну і, звісно, з Єврокубками, і тоді вже можна під це все запрошувати іноземного тренера. Тому, я думаю, Дніпра-1 точно тренер не з'явиться. Можливо, після Єврокубків відразу когось призначать. В ЛНЗ, ну, чекаємо, друзі. В будь-якому випадку фаворит, звісно, Дніпро-1, результати хренові в тих, ми це розуміємо. ЛНЗ, ну, жахливі реально результати, і це при тому, що команда не таку погану гру демонструє. Зазвичай вони от в останньому матчі проти 19-25 доволі конкурентно виглядали. Рівна гра реально була, але просто 19-25 більше пощастило забити. От і все, вони реалізували свій момент, 19-25, в мене вже все переплутало в голові. ЛНЗ не реалізували свої моменти і за рахунок цього 19-25 перемогли. Якщо говорити про коли востаннє грали між собою, то це було тільки в кубку в 21-му році. Тоді Дніпро 1-0-2 переміг ЛНЗ Черкаси. Це єдине протистояння між ними було. Ну, ситуація в таблиці в них схожа, тому що попри те, що ЛНЗ зіграли 5 матчів, а Дніпро 1-3, у Дніпра 1-4 очки, у ЛНЗ 3, тобто це аутсайдери чемпіонату на даний момент по очках, тому це важливе протистояння. Ну, я думаю, що поки ситуація не змінюється на рахунок тренерів, якщо команди і далі так продовжують грати, якщо в них не буде нових ідей, тобто ніхто, ну, не буде нового призначення саме під цей матч, там Дулуб не прийде в ЛНЗ чи не буде Дніпра 1 нового тренера, то думаю, що Дніпро 1 повинен мінімально перемагати. 1-0, 2-1 ставлю на цю команду, якщо нічого не зміниться, і приблизно так команди і будуть грати, як грали до цього, то за рахунок класу Дніпро 1 повинен перемагати. Але не виключено, що ЛНЗ може забрати очки зараз такого хитаючого Дніпра-1, тим більше після Єврокубки, от в ЛНЗ буде ідеальний шанс. Просто що в Дніпрі-1 уже, ну,
Дніпро-1 дуже треба результати. В УПЛ їх немає. Програти, вибачте, Оболоні, зіграти з Минаєм в нічию, ну це просто жах. Там команді треба зібратись навіть без тренера, виходити і обігрувати ВЛНЗ, тому що я думаю, що от саме в цьому матчі в них все-таки за рахунок цієї мотивації, турнірної мотивації і те, що немає результатів, вони зможуть перемогти. Тому свої думки пишіть на рахунок цього матчу. Передостання гра – це Полоцьк-Кривбас. Це теж дуже конкурентне протистояння. Команди десь схожі по формі в останніх матчах. Але невеличким фаворитом тут виглядає Кривбас. На них 2.44 коефіцієнт, на Колос 3.25. Як ви бачите, фактично в кожному матчі, де немає там Шахтаря і Динамо, то є у нас доволі рівні протистояння. Тому що остання гра у Колоса була проти Шахтаря, невиразна гра Колоса, де вони були в більшості, нічого не змогли зробити Шахтарем. Так само і Кривбас останні два матчі зіграли в нічию, але останню гру 0-0 з Оболонію, ну це теж ніхто особливо в актив Кривбасу і Вернедубу не записує. В турнірній таблиці вони теж поряд. У них по 5 зіграних турів рівно, по 8 очків рівно. Взагалі дві рівні команди. І чесно кажучи, я тут даю перевагу Кривбасу. Мені більше подобається, як грає ця команда. Я думаю, вони перекусять цей Колос, хоча Колос теж не з непростих команд. Команда при стандартах дуже небезпечна. Хороші латералі грають цій команді. Рухливий Лучкевич, забивний Цуріков. Це все грає, повірте, роль. В останніх матчах багато моментів мав той же Цуріков, навіть Шахтарем. При стандартах, при прострілах він завжди на дальній стійці буває. Тому треба тут пильнувати футболістам Кривбаса. Так само і Кривбаса доволі хороша атака через Дібанго. Дуже класні розіграші у Кривбаса проходять в останніх матчах. Але ну, це протистояння дійсно дуже цікаве. Останнє протистояння між ними було в цьому році. Це було теж в березні. І тоді Кривбас переміг з рахунком 1-0. Тут чекаю того ж самого. Рахунок 1-0 на користь Кривбаса. Команди будуть в'язати одне одного, особливо Колос, який буде нав'язувати боротьбу, який буде от стандартами своїми давити на Кривбас, але думаю, що Кривбас все-таки переграє мінімально. І останнє протистояння – це рух Металіст 19-25. Отут уже є фаворит на рахунок коефіцієнтів і взагалі форма команди рух, ну одна з найкращих зараз в УПЛ. В них за останні 5 матчів 4 перемоги, одна нічия. У 19-25, що цікаво, теж хороша форма. 3 матчі із 5 вони виграли, да, 2 програли. Ну і в цій грі на перемогу руха дають 1.71 коефіцієнт, на 19-25 5.7. Якщо ми беремо останній матч, 19-25 спокійно перемогли ЛНЗ Черкаси, рух останню гру грали в кубку проти Скали. Вони перемогли 0-2, а в чемпіонаті з Колосом зіграли 1-1. І взагалі рух поки що ще не програвав в цьому сезоні. Це взагалі команда, яка унікальна така, я б сказав, команда. Зараз по формі їх тільки Шахтар з ними може порівнятися, тому що Шахтар теж ще не програвав в цьому чемпіонаті. Всі інші команди мають поразки до єдиної команди. Всі вже програвали, окрім Шахтаря і окрім, звісно, що Руха. Тому це протистояння команд десь по формі доволі схожі, тому що останні матчі вони не програвали, але, звісно, очікую тут від Руха більше активності. Ну і подивитися на Рух все-таки в першому таймі. Чи повториться знову більш-менш провальний перший тайм і динамічний, і рухливий, і забивний тайм другий, як завжди буває від Руха. Чи буде такий знову сценарій, чи, можливо, якось все піде по-іншому. Подивимося. Але ставлю тут на більш якісний і швидкий Рух. Думаю, що вони переможуть з рахунком 2-0. Ставлю саме на їхню перемогу. І на цьому тур шостий буде завершуватись, тому що Зоря, Динамо матч перенесли. Друзі, тому залишайте свої прогнози, цікаво буде почитати і послухати вас. Ну і давайте розгляну 2-3 новини, які зараз є в українському футболі, тому що їх зараз, чесно кажучи, не дуже багато, і трансферів вже, в принципі, команди десь укомплектували повністю свої склади, і трансферів вже очікувати, ну, десь точечні, можливо, 1-2 трансфери ще хтось зробить, ну, думаю, що вже, в принципі, трансфер вікно скоро закривається, але Кривбас оголосив про трансфер легіонера з Африки, друзі, да. Придбали ще одного африканця, тому що в них є і той же Соса, і Дібанго, і Бізімана. Тепер ще 26-річний атакувальний хавбек. Підписали його на один рік, його звати Жан Морель По. Це півзахисник, який приєднався до Кривбаса на правах вільного агента. До цього, де він грав, його клубом останнім був єгипетський Ісмаїлі. От, з яким завершився контракт ще 1 липня, ну і він встиг, до речі, провести 2 матчі за збірну Кот-д'Івуару. Тобто це Кот-д'Іварець,
який приєднався до Кривбаса. Тобто непогана така африканська діаспора збирається в Кривому Розі, будемо слідкувати за тим футболістом. Підсилюється Вернедуб доволі здорово, я думаю, що під Єврокубки, боротьбу так точно за Єврокубки. Ну і остання новина, про яку ми поговоримо прямо зараз, це, ну чесно кажучи, трошки шокує, тому що Металіст 1925 може припинити своє існування, друзі. Давайте от читати цю новину, яка з'явилась буквально ось тільки що. Повідомляється, що дуже великі проблеми у Металіста 1925, ходять чутки, що команда взагалі може бути розпущена. Один із співвласників, наскільки я зрозумів, сказав, що футболістам вже треба шукати нові команди. На жаль, бізнес інвесторів сильно постраждав від ракетних атак рашистів в Харкові, і зараз утримувати клуб на високому рівні стає практично неможливим. Ось так йдеться в цьому. Ну і плюс повідомляється, що 1925 на 95% уже припиняє своє існування, і що сьогодні начебто буде заява від власників клубу, чий бізнес постраждав від ракетних ударів. От, в принципі, як ви бачите, не можуть знайти, напевно, якихось додаткового прибутку спонсорів ті власники, які зараз є в 1925, і клуб взагалі-то новий, він був заснований в 2016 році на основі гравців з молодіжки харківського Металіста, якраз, я думаю, ви пам'ятаєте. Ну і зараз, звісно, що 1925 в Харкові грати не може. І я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Поки на даний момент, поки я записую відео, ніхто ще не припиняв існування. Тобто матч проти Руха, я думаю, що буде. Можливо, це взимку якось дасться в знаки. Я, чесно, не вірю в те, що 1925 прямо от через пару турів, можливо, на слідуючий тур вже припинить існування. Чесно, я в це не вірю. Можливо, це буде взимку, коли там команди дограють півсезону і далі вже будуть якісь процеси відбуватися. Але, чесно кажучи, ну це буде шоком, якщо ми відразу втратимо ще одну команду в чемпіонаті України. Прямо зараз вона залишиться 15. Ну тоді для чого було заявлятися, грати ці 6 турів, якщо ви знали, що є така проблема фінансів? Можливо, це інформація. Я надію, що ця інформація не буде відповідати дійсності. Якщо їй відповідає дійсності, то власники знайдуть спосіб дограти сезон. Дуже на це надіюсь. Друзі, пишіть, як вам ця новина. Чесно кажучи, в шок мене ввела. Надіємось, що з 19-25 це буде добре. Тим більше команда цікава, Ведмара. Дійсно старається конкурувати, набирати очки. Команда зараз не на останньому місці. Тому хотілося б, щоб таких команд у нас було побільше, і вони залишалися в українському футболі. Ну, на цьому анонс 6-го туру от на такій неприємній новині закінчується, друзі. Обов'язково поставте лайк, підтримайте канал, це дуже важливо. І підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Бажаю всім гарного футболу на цей 6-й тур, щоб він був яскравим, гольовим, і вам було дійсно цікаво, і щоб ви від нього не заснули. До нових зустрічей!